Харків'яни Марія Михайлівна та Миколай Миколайович обурюються цінами на так звані продукти-антисептики. Зачем повышать? Хто контролювати буде? Хто? Ніхто не контролює, нікому воно не нужно. Мародерство, саме настояще, коли вот таке. Пользується вот тяжелим временем. Як розповідають на ринку, імбир, лимон та часник з початку карантину подорожчали майже вдвічі. Раніше лимон було 60, а зараз більше 120-110 гривень. Звісно, різниця є. Це 50 гривень різниця є. А імбир? А імбир взагалі гривня 200 різниця. На ринку середня вартість за кілограм лимона – 100 гривень, часнику – 120, імбиру – 350. У супермаркетах ці продукти коштують менше. У Нацбанку пояснюють, на зростання цін вплинув курс гривні, адже лимони і часник в Україні переважно імпортуються. А от овочевий борщовий набір подорожчав через відсутність міжміського сполучення та зменшення пропозицій з боку дрібних сільських господарств. Люди багато, от бачите, нету. Которые привозили свою продукцию, сейчас нету, доехать нечем, не могут это, а так, наверное, с этим, я думаю. А намного ли лук, к примеру, подорожал? Лук, да, намного. От було, допустим, там 15, зараз 20. Середня вартість кілограму моркви – 10 гривень, картоплі – 15, цибулі – 20. А ось ціни на буряк та капусту знизилися від 10 гривень до 8. Пенсіонер Анатолій Микитович обурюється цінами на крупи. Ну, гречка була 16, тепер почти 40. Це заметно чи незаметно? Ну, не намного. Наскільки приблизно? Може бути, десь на 2%, отак. Часть тих виросших цін, які зв'язані були з ажіотажем, кілька способна сократиться в ближайшее время, но достаточно большого удешевления, наверное, ожидать не стоит в силу того, что перспективы нашей хозяйственной жизни пока не ясны. Економіст прогнозує, що зниження цін на ринках та у супермаркетах можна очікувати у середині травня. Вікторія Яковенко та Дмитро Герасимов, Медіа група Об'єктив.